Кожне сучасне місто з чимось асоціюється. Так, наприклад, Париж – це Ейфелева вежа. Нью-Йорк – Статуя Свободи. Місто Піза відоме своєю похиленою вежею. Київ – багатий церквами. А з чим асоціюється наше рідне місто Прилуки? Що є візитівкою Прилук? Запитаємо у вас. Поїхали! Що б ви хотіли бачити на візитівці нашого міста? От щоб людина, яка про нього нічого не знає, перше, що вона побачила на візитівці? Ну, мабуть, можливо, церкви. Щось із церквами зв'язано з релігією. Чому? Ну, так от глянула на церкву, так захотілося. Навіть не знаю. Театральна площа – це єдине, що приходить на думку. Ця площа, де зібраний ансамбль з церков, ну, якби, можна сказати, характеризувала б місто, тому що так важко сказати. Ну, або, можливо, Тараса Шевченка пам'ятник ще. Церква. Яку? Та всюди цю можна, вона там красиво зроблена, ремонт і все. Пшеницю, лам і церкву якусь. Яку? Ну, виберу щас. Ну, українську чи... Оцю, а яка українська ця? Українська вот ця. Українська вже ж... Або собор. Або яку? Собор. Ворота би бажано було вообще, там, довести до ладу і добудувати. Це було б непогано. І, можливо, щось таке, щоб іще більш привлікало людей. Вообще у нас місто таке, що сюди їдуть туристи. І хотілося б, щоб ну, вони більше могли щось побачити, іще, щоб ще було щось красивіше. Напевно, ГДК. Чому? Не знаю, я люблю це місце, тому що я там провела все, мабуть, все своє життя. І там багато збирається, якась така атмосфера своя рідна. Там концерти різні проводяться, не знаю, зближає. Тобто міський будинок культури? Так. Да. Московська, ой, не московська. Українська. Українською, так. Да. У нас багато церкв, але вони іменно самі такі важніші архітектури. Тобто ти хотів би, щоб церква була забрана? Да. Площа там зачеплена і церква. Все. Маєте на увазі центральну? Да, так, да, так, так. Щоб було в такому освіченому віді, вечірньому віді. Визначні місця, наприклад, наш краєзнавчий музей, площадь, або одну, або другу, так, щоб було лице, обличчя міста. Я вважаю так. А от найбільше, щоб хотіли все ж таки краєзнавчий музей чи площу? Найбільше, мабуть, площу, театральну площу. Мені от вона дуже до душі, її на даний момент стан. Мені вона дуже подобається, ми живемо біля цієї площі, і ми пишаємося, що в нас є така площа. Можливо, якихось визначних історичних осіб нашого міста? Ну, хіба що можна наші собори додати туди, тому що у нас дійсно красиво є, що показати людям. А так просто не скажеш. А ви що вважаєте? Я даже не могу сказать, что, но мне очень нравится наша площадь. Вот здесь наш сквер, наша площадь. Может, что-то надо добавить, какую-то зелень, розы, какой-то пейзаж города и с терпями, наверное, потому тоже. Пейзаж у нас отличный город. Мы сейчас получили такой позитив, походили там по площади, все возле церкви обошли. Очень красиво, очень нравится. Вообще наш город очень красивый. Мы очень любим свой город. Можешь одним словом охарактеризовать наше место? Сказать «моє місто» и слово, яке, на твою думку, найбільше йому підходить. Моє місто найкраще. Моє місто Прилуки молодіжне. Моє місто – моя родина. Моє місто найкраще. Моє місто затишне. Моє місто спокійне. Моє місто яскраве. Моє місто – дім. Моє місто – батьківщина. Моє місто – життя. Моє місто гарне. Моє місто красиве. Мій город зелений і багато цвітів. Моє місто найкраще. Моє місто озеленене. Моє місто найлюбіше. Моє місто мальовниче. Моє місто краса.